Юлія Тимошенко наголосила, що «Батьківщина» – це єдина фракція, яка не дала жодного голосу за продаж землі. Про це лідерка політсили розповіла у своєму інтерв'ю ютуб-каналу «Різні люди». Тому що ми за те, щоб люди, які живуть на землі, працюють, обробляють цю землю, мали у власності цю землю. Ми проти того, щоб землею володіли спекулянти, банки, якісь в лапках, такі, знаєте, дивні інвестори. Коли нашу землю перетворюють практично в чийсь товар. І коли ми торгуємо не хлібом, не готовою їжею, не мільярди отримуємо, сотні мільярдів з цього, а коли ми землею торгуємо, це абсурд. Ми живемо на золоті. Це наша земля. Це золото. Ми можемо мати сотні мільярдів доларів щорічно, якщо правильно її обробляти і правильно нею володіти, додала Юлія Тимошенко.